Чекаю. Ще треба хвилин 20 посидіть, потім змиватися буде. А сюди треба дивитися. А я тут дивлюсь. Включусь вам попозже. У нас пропало світло. Тому ми будемо отаким макаром. Роксолана зараз включила свій телефон, фонарик. І будемо змивати. Ну, а що робити? Якось буде, да, Роксоланочка? Так, якось буде. Екстремальні умови. Це ще добре, що в бойлері водичка тепла. Точно. Успіла нагрітися. А то й не знали б, якби змили би. Ще як нема води, то пів проблеми. Я йду до дівчат, беру в бутилках воду, в баклажках, грію в чайнику і змиваю. А ось як нема світла. Світла, так. Да. Так, світло ще поки не появилось, але ми дуже надіємося на те. Так, вона чуть-чуть відсунутися. Так. Так, наразі йдіть, сідайте в крісло, поки ми відітрем краєву, може щось появиться. Да, було б добре, якщо б появився. Цветик, самицветик. Следующий этап – стрижка. Кончики будем стрихти. Включусь вам. Тяну час, як можу. Це Роксолана витирає, де попало на тіло трошечки краска. То ми оттираємо, щоб гарно було. Я теж отак от, якщо в домашніх условіях красилась, то потім просто спіртом, або якщо навіть під рукою немає нічого такого спіртового, можна просто навіть духами, або так, якимось одеколоном. Може хтось не знає, що спірт дуже добре відтирає от ці всі краски для волосся. Казали кремом мастити, ще я вчилась, то казали жирним кремом мастити краю, і вона тоді так не бере. Я ніколи не мащу, отак от. Потім витерла. Ушки. На макушки. Якщо десь самі останеться, не страшно. Так, ми, мабуть, перемістимося до вікна. Роксолана вже стул поставила, кресло. Нема світа. Треба ж, щоб видно було їй добре. Тому пересаджуюсь я, так? Так, зараз. Угу. Я собі тут облаштую. А що робити? Приходиться викручуватися. От мені цікаво, а хто вас назвав Роксоланою? Тетя. Тітка, так як і мене тітка назвала. Так, тому що мама хотіла одне, тато хотів інше, а прийшла мамина старша сестра, до речі, і сказала, що ви знаєте, буде Роксолана. Тож така ситуація подібна, як вона. А чого Роксолана каже «до речі», бо я їй перед цим розказувала свою історію, як мене називали, чого мене так назвали. Ну, я вам уже теж про це розказувала, потім розкажу. Ну, вони розуміли, чому вони так називають, да? в честь так, якої Роксолани. Так. Тої Роксолани, яка була дружиною Сулеймана, так? Яка була Настя Лісовська. Так, Анастасія Лісовська. Так. Ну, одні кажуть Олександра, другі кажуть Анастасія. Ну, так, я все-таки думаю, що Анастасія.
Ми про це теж недавно говорили. Що... Я рахую, що Анастасія було більш... В той час, напевне, так, так. О, я точно теж сказала, ви бачите, ми ж навіть з Роксоланою не зговарювалися. Я про це з вами говорила десь скількись там часу тому. Що... Так, хочу уточнити, дві секунди. Ага, то да, так, да. Так, ви бачите, нема дзеркала. Да. От, от такий кусок. Значить, скільки? Ну це, мабуть, отак. Ви мені отак. Так, а, отак. Отак. Угу. То ми длину приділяємо, скільки одрізати. Я ж вам казала, що я 3 роки не стриглась, тому вже так відросли, що 15 сантиметрів буде саме то. Так от я остановилась на тому, що чого... Бачите, і Роксолана теж каже, що Анастасія, не Олександра. Тому що жінок тоді таким мужським ім'ям, ну це ж як вважається двойне ім'я, і мужське, і женське, і... Я теж так логічно подумала, і чогось мені кажеться, що все-таки Анастасії вона була, а не Олександри. Так, ну, в общем, Роксолана стриже, я вже вам потім результат покажу, як все зробимо. Тому що, якщо було б зеркало, можна було б зеркало знімати. А так, ну що, вам же ж не видно. Ура! Yes! Да буде цвіт! Переміщаємося в кресло, да, Роксолана? Так, так. Красота! Щастя немає меж. Що для щастя треба? Світло. Каже, Боже, яка я щаслива. Роксолана розсмішила. А, вперед отак. У нас процес на фініші вже. Зараз от Роксолана мені трошки гафрировочку зробить прикорнівую, для того, щоб об'ємчик був. І все. І я буду красапета, красавішна. Покажу вам уже тоді окончательний результат. Все, ми справилися. О. Все у нас получилось. Угу. Отак. Дякую. Все гарно. От
така у нас сьогодні робота гарна. Хороший майстер, Роксоланочка. Дякую тобі. Вам дякую. Приходьте ще. Обов'язково. Ну що, зямуха? Все буде по безразі, я не узнаю. Правда? Не узнать, каже. А чого не узнать? То, що я без хвостика сьогодні, а з розпущеними. От хтось мене просив показати, коли я буду з розпущеними. От показую вам, яка длина. Ну і 15 сантиметрів відрізали ми. Тобі ж ще сюди 15 сантиметрів були отакі вони прям. Так що отак от, кіцюньки. Спасіба, що були з нами, що мені було не скучно місті з вами сидіти у перекорях. От. Дуже приємна майстриня Роксолана. Дуже приємна дівчина. Я прям сиділа, чесно говоря, балдела. Я там чуть не заснула. Практически заснула, просто, знаєте, я себе контролювала, тому що в руках телефон держала, щоб телефон з рук не випав. А так би заснула. От, така вона просто положительна енергетика у неї, настільки приємна людина просто, що в спілкуванні, що от коли до, знаєте, як до коли, от, якщо немає якогось такого контента енергетичного, то і сидиш і думаєш, ой, скоріше буде вийти, встати. А тут навпаки, я би сиділа ще у неї. У неї в 12 годин, зараз нова клієнтка прийде. От, так що, ну отак от, покрасили, постригли мене, все. Отчиталась вам. Цілую, люблю ваш цілюн. Все буде добре.